7 мільйонів гривень планують витратити на розробку науково-проєктної документації з реставрації та ремонту Одеської філармонії. Реставрація відбуватиметься у межах проєкту «Велике будівництво». Компанія, яка виграє тендер, повинна буде надати проєкт до кінця поточного року, а саме до 31 грудня. Аукціон, під час якого оголосять майбутнього підрядника, відбудеться вже 23 березня. Загальна сума реставрації – близько 170 мільйонів гривень. Спеціалісти попереджають, що ремонтні роботи можуть розтягнутися на 3 роки, але філармонія на цей час закриватися не буде, бо відновлення проходитиме поетапно.